У книзі 10 нарисів про рух опору на Полтавщині. Основа монографії – це дослідження матеріалів відомчого архіву Служби безпеки України. Тому працювати було цікаво, говорить автор, історик Віктор Ревегук. Цей матеріал ніде не був опублікований, він ніде ви не знайдете. Все, що я пишу, воно нове. Воно нове, а нове завжди цікавує. І я пишу для людей. От дехто пише, там, щоб наукові звання, там, чини якісь одержати. Незважаючи на поважний вік, історик багато часу проводить в архівах. Над цим виданням, за його словами, працював 2 зими. Дочка Віктора Ревегука, пані Аліна, професію батька не унаслідувала. Але розповідає, що у родині його захоплення підтримують і роботу поважають. Дуже люблю історію, читаю всі книжки свого тата. Але в молодості, мабуть, істориком було не модно бути. Тому я вибрала шлях юриста. Історик Юрій Волошин – колишній студент пана Віктора. Час свого навчання згадує із усмішкою. Це було вільне відвідування, і до Віктора Яковича сходилися всі, ті, там до когось не ходили, але він так захоплюючи читав лекції, цим нам запам'ятався. Директор краєзнавчого музею Олександр Супруненко із паном Віктором знайомий також зі студентських років. Після того часу неодноразово співпрацювали. Говорить, теми, які досліджує Віктор Ревегук, потребують вивчення. І багато дуже починань ми робили разом. Крім того, ми працювали над проєктом «Історія Полтавщини» підручників, де я початкові класи йшов, ну а Віктор Якович, звісно, 10-11 клас готував. Саме він серед цих дослідників Полтавщини, як прийшов в науку по проблематиці, скажімо, Української революції, то й залишився на цих місцях. Автор дослідження «Полтавщина. Протибільшовицький рух опору 20-30-х років 20-го століття» Віктор Ревегук каже, хотів би, щоб на цю його роботу увагу звернула насамперед молодь. Виховуватися треба на героїчному минулому, на тих героїчних сторінках, які пережили наші полтавці та і вся Україна. А тут є на чому повчитися. Нагадаю, Віктор Ревегук – наш земляк, кандидат історичних наук, родом із Гадяцького району. Спеціалізується на темі Української революції. У його доробку приблизно 140 наукових праць. Лілія Пархоменко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.